Кожна секунда вона може бути останньою в кожного бійця, який перебуває на лінії зіткнення, тому що при тій інтенсивності обстрілів цінність життя вона зовсім по-іншому усвідомлюється. І це, напевно, найбільше, так? Коли ти розумієш, що потрібно справді там дорожити кожною хвилиною свого життя і якось ефективно використовувати це. Війна це дуже чітко підкреслила насправді. Тарас Юрик, керівник Асоціації футболу Тернопільщини, депутат обласної ради. Як тільки почалась повномасштабна війна, чоловік пішов до військкомату. До цього військового досвіду не мав. Тепер Тарас – стрілець роти контрдиверсійної боротьби. Після 3 місяців на передовій його підрозділ повернувся до Тернополя. 23-го числа ми планували ще дуже багато заходів, в тому числі і футбольних, звичайно, що, але вже було відчуття того, що в Україні нагнітається ситуація і було відчуття, що, напевно, все-таки почнеться війна. 24-те число я проснувся в 5-й годині ранку і побачив повідомлення про те, що почалась війна. Тому перші думки були, звичайно, що я маю бути теж десь в цьому процесі задіяний і на мене, напевно, країна також в якийсь спосіб розраховує. Тому 25-го числа я був вже на воєнкоматі. Тарас пригадує свій перший бій. Каже, до цього роту готували півроку. Тренувалися в такому посиленому режимі. І в серпні місяці ми вже висунулися безпосередньо якраз на лінію зіткнення. Це було спочатку Донеччина, це район село Краснопілля. Це доволі така складна ділянка фронту була на той момент. Це був наш перший такий бойовий досвід, скажімо так. Ми там були більше 2 тижнів, тоді почався контрнаступ, і з цих територій, слава Богу, вдалося вибити москалів. Відповідно, наше завдання було тримати лінію оборони, вона була в визначених місцях, і відповідно кожен взвод, кожне відділення мало свою безпосередню ланку, де перебували. Далі виконували завдання на Харківщині. Чоловік показує відео з деокупованого Ізюма. Ми там довго не перебували. Ми бачили місцеве населення після окупації, коли ми приїхали на центральну площу Ізюму. І бігають діти, які хочуть, які просять їсти. Тому ми все, що мали в машині, ми все їм повіддавали. Ну, це був такий момент, коли ти розумієш і усвідомлюєш те, що в 21 столітті в центрі Європи може бути ситуація, де діти голодні і шукають, щоб поїсти. Ну, насправді, при всіх жахах війни це одне із теж таких моментів, які найбільше запам'яталися. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.